Жителям Криму буде простіше утримувати українські послуги. Про це заявила заступниця постійного представника президента України в автономії Таміла Ташева в ефірі нашого телеканалу. За її словами, кримчани зможуть користуватися банківськими та медичними сервісами онлайн. Для цього представництво президента консультується з Нацбанком, Міністерством цифрової трансформації та Міністерством реінтеграції окупованих територій. Розширять і перелік медичних послуг. Ташева зауважила, що вже зараз жителі окупованого Криму можуть підписати онлайн-декларацію з лікарем та в разі потреби отримувати необхідні препарати за програмою «Доступні ліки». Також спростять отримання українських документів на основі виданого в окупації свідоцтва про народження чи смерть. Зараз, щоб це підтвердити, треба подаватися до суду. Натомість цю процедуру можна перенести до РАГСу, каже Ташева. Необхідні законодавчі зміни планують ухвалити навесні наступного року. Україна не визнає документів жодних, які видає окупаційна влада. Але інформацію, яка там містить, вона може взяти до уваги. Відповідно, процедура так і прописана, що беруться дані до уваги, які можна потім використати при тому, коли будуть видавати такий документ. Або, можливо, не будуть, а будуть тільки шляхом свідчення особи, батьків або там не знаю найближчих родичів, і на основі цих даних буде визнаватися, що дитина народилась.